Невеличка кров. Червена була. Червена. Що кров. То почувай, тут було так, що міро. А так ні. Хвилю може бути, але. Так хвилю ні. Ну, так вже знала бити. Та метали трупи даже так. Ну, є так вам, вже мертволі міст там мусили бути довго, аби кров з них відтекала. Говорять так, то ту знайде на дереві, десь був такий, ну, типа по-нашому снайпер. То там знайде ногу. Але або оружие весит. Друга чи перша война? За первой войне русские тут было, их отправляли до того периода. И они знову шли до переду. А то было 5-6 крат.